Мої вітання, ви дивитесь АТВ. В студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Перший тиждень жовтня був щедрим на приємні події. Нові дороги, свято музики, вшанування вчителів та людей поважного віку. Та про все по черзі. І традиційно спочатку про тепло. Сумські школи, садочки, лікарні та пологові будинки отримали дозвіл на початок опалювального сезону з 2 жовтня. Для цього достатньо звернутися із заявою до теплопостачальної організації. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Щодо житлового фонду, питання підключення тепла відтермінували до понеділка. На порядку денному засідання комісії головне питання – початок опалювального сезону. Тому присутній особисто міський голова. Саме він доводить останню інформацію про котельню північного промвузла за підсумками селекторної наради з урядом. Було оголошено інформацію про тих, хто отримав номінацію. Було з великих організацій, була наша сума «Теплоенерго». Також інформація щодо відповідної процедури протягом цих 2 днів. На отримання відповідної інформації вже отримання номінації котельню північного промвузла. Попри відсутність лімітів на газ у котельні, технічно запевняє керівник, вона готова подати теплоносій. Сама котельня теж технічно готова до початку опалювального сезону. Теж отримано акт технічної готовності за участю інспекції Держенергонагляду. Як тільки буде отримана номінацію, ми готові включатися в роботу. Ваша думка? Ми готові розпочинати опалювальний сезон. Садочка, в школу також є дзвінки, особливо з дитячої садочки, це ясельки, і там, де стаціонарне відділення з проханням включити опалювання. Я пишу, готовність 100% ваша. Теплопостачальні організації готові розгортати системи, та й погодні умови сприяють тому. В подальшому погоду буде визначати зона пониженого тиску і погодні умови будуть погіршуватися. Очікуються короткочасні дощі на післязавтра місцями грози. До 7 жовтня вночі в день температура знизиться до 7-12 градусів, а вночі від 3 до 8 градусів. В зв'язку з тим, що очікуються опади, то відчуття температури буде насправді в приміщенні досить таке прохолодне. Згідно моніторингу управління освіти, температура в приміщеннях міських шкіл тримається в межах плюс 20, а у дитячих садочках не завжди відповідає температурним нормам. Від 12,5 градусів до, десь в середньому до 16,5 градусів. Тобто, дійсно, в заклад дошкільної освіти, в певних, це у нас 10-й день, це номер 10, 21-й, 35-й і 7-й, де температура нижче 15 градусів. Тому пропозиція, як і в минулому році, за заявою, тобто за зверненням керівників закладів, поступово включати. Така ж пропозиція медиків, зважаючи на прогноз синоптиків про похолодання, включити опалення з 7 жовтня. Члени комісії голосують. Для того, щоб саме з 7-го нам отримати вже теплоносій, тому що якщо ми кажемо, це зараз звертаюся, Надежда, до вас, і Микола Вікторович, до вас, що стосується, наприклад, ми приймаємо рішення 7-го числа, ми даємо можливість звернутися з заявами всім представникам бюджетної сфери, лікарні, садочки, школи, з заявами щодо початку опалювального сезону. Сьогодні прийнято рішення, і зараз комісія звертається до виконавчого комітету. Я думаю, що якщо треба це зробити сьогодні, то ми в робочому порядку приймаємо дане рішення, щоб виконавчий комітет дав згоду на відповідні звернення всі бюджетній сфері, для того, щоб ви мали можливість завтра-післязавтра звернутися вже школи, садочки і лікарні, звернутися до теплогенеруючих організацій. Тож школи, садочки і лікарні за зверненням їх керівників можуть отримати тепло вже з 7 жовтня. Щодо опалення в житловому фонді, питання комісія відклала до понеділка. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На проїзд 10 секунд замість однієї хвилини у селі Клементове Охтирського району завершили першу чергу ремонту аварійного мосту, який з'єднує Сумську, Полтавську та Харківську області. Роботи на об'єкті тривали з 2017 року на замовлення служби автомобільних доріг. Нині першу смугу відкрили лише для легкових автомобілів. І вже з 10 жовтня відновлять рух і для великогабаритного транспорту.
На дорозі Н-12 Суми-Полтава в селі Климентове міцність дорожнього покриття мосту випробовує перший автомобіль. 59 років не було жодного капітального ремонту. Але сьогодні ми відкриваємо першу смугу цього мостового переходу. Хочу окремо подякувати. В той час це був народний депутат Бухарєв Владислав Вікторович. При його сприянні були виділені кошти на реконструкцію цього мостового переходу. І я думаю, що і в цьому році нам депутати будуть теж допомагати, щоб зробити, щоб в наступному році ми 100% відкрили мостовий перехід і реконструкція була завершена. Міст через Ворсклу був збудований у 1960 році. Відтоді його жодного разу капітально не ремонтували. Понад 10 років перехід знаходився в аварійному стані. Це єдина дорога довжиною понад 170 метрів, яка з'єднує Сумську, Полтавську та Харківську області. Я дуже радий, що сьогодні ми тут зібралися і що ми нарешті, не тільки я впевнений радий, я всі користувачі цією дорогою, які часто їздять на Харків, вони будуть задоволені, що тепер не 30 чи хвилину тут треба буде приїжджати по цьому мосту, а за 10 секунд можна буде без, скажімо так, без нарікань, без ям перетнути цей міст. Загальна вартість реконструкції мостового переходу – 141 мільйон 600 тисяч гривень. У 2017-2018 на ремонтні роботи – заглиблення паль, влаштування монолітних залізобетонних опор, монтаж балок – спрямували 36 мільйонів. У 2019 році використали 37,5 мільйонів гривень. Це кошти державного бюджету, дорожнього фонду та кредитні. Найвідповідальнішою роботою замовники називають монтаж металевої балки центрального прольоту довжиною 57 метрів. На цьому етапі ми готувалися ще позаминулому році. Були проєктантами запропоновані різні технології монтажу. Скажу, чому різні, тому що цей міст універсальний не тільки в Сумській області, по всій Україні. Аналога йому немає, тому технологія монтажу цієї металевої балки, вона індивідуальна. Кожен сантиметр зварювальних робіт перевірявся ультразвуком лабораторією електрозварювання імені Патона. Службою автомобільних доріг був укладений договір з Державним дорожнім інститутом імені Шульгіна. 26 вересня фахівці Державного інституту імені Шульгіна перевірили якість виконання робіт монолітної бетонної плити, вони залишились задоволені, але у зв'язку з тим, що розпочався сезон дощів, ця плита не набирає міцність так, як швидко, як би нам хотілося. І вона на сьогодні становить лише 70%. Тому вони надали рекомендації, що лише на 28 сутки з моменту бетонування, це буде 10 жовтня, можливо відкрити повноцінний рух, тобто для всіх автомобілів великовагових в тому числі. Рух буде здійснюватися в одному напрямку. Після 10 жовтня розпочнуть демонтаж другої частини мосту. Я хочу всім подякувати, хто приймав участь в розбудові цього найважливішого об'єкту. І я хочу сказати дуже коротко, як казав класик, великі речі потребують часу. Я хочу, щоб усі мали терпіння. Для ремонту другої смуги на замовлення генпідрядника виготовляють три металеві та залізобетонні балки центрального прольоту на заводах Полтави та Дніпра. Для повної реконструкції мосту потрібно ще 68 мільйонів гривень. Сподіваюся, що уряд нас таки чує, фінансування буде, і в наступному році ми отримаємо повністю завершений об'єкт. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. І знову в цьому випуску повернемося до теми модернізації онкодопомоги в області. Обрання фірми-проєктанта для будівництва приміщення під лінійний прискорювач Сумського онкодиспансеру на відповідальності депутатів. Таке рішення на нараді озвучила керівниця області Ірина Купрейчик. Вона ініціювала пропозицію повернути на сесію обласної ради повноваження на розробку проєктно-кошторисної документації управлінню капітального будівництва. На всіх екранах в залі засідань облдержадміністрації кадри сучасного онкологічного центру в Чернігові, який збудували у сусідній області за 9 місяців. На Сумщині проблема негайної модернізації служби онкологічної допомоги все ще на етапі обговорення.
Якщо б на сесії обласної ради було прийнято рішення, щоб розпорядником коштів був УКС, то вже проєкт би робився, вже 2 місяці, там, я не знаю, 2-3 місяці, в цьому місяці готова була б уже проєктна кошторисна документація. І ми б уже розпочали будівельні роботи. А що відбувається? Перекидають, давайте конкурс, давайте то, давайте один будемо. Я ж вам кажу, ніякий приватний лінійний прискорювач в області, ну, я думаю, вважають так всі люди. Тиждень тому відбулось гаряче обговорення, але нова зустріч депутатів, медиків, посадовців, проєктантів продовжується навколо тієї ж теми – кому довірити розробку життєво важливого для області проєкту. Як і минулого тижня, очільниця області заявляє про свою недовіру до фірми, яку обрали за підсумками конкурсу, проведеного управлінням майном обласної ради. У мене в руках є довідки із поліції про відкриття кримінальних проваджень, номер таких-то, ну, не буду читати, від 23.07.2019 року за ознаками кримінального правопорушення. Друга довідка по кримінальному провадженню, номер такой-то, такой-то, значить, теж по вашій роботі. Якщо депутати вирішують і вони вважають, що потрібно, ну, віддати проєктні документацію та дальніше будівництво фірмі «Южана», це буде ваш вибір. Це новий для мене об'єкт. Я не спорю. Як і для них був когда-то новий. Но їм довірили. Ми отримали технічне завдання від производителей ускорителя. Ми отработали медицинське завдання в місті, яке буде уточнятися. Ми зараз зайняли ескізним проєктуванням. Ми зараз заказуємо за наші гроші, заказуємо розрахунок біотехнічного захисту, який коштує 120 тисяч гривень. Історія питання триває з 26 липня. Тоді на сесії обласної ради мали визначити суму коштів і їх розпорядника. Він мав обрати фірму, що виготовить проєкт споруди під лінійний прискорювач. Однак тоді ж на сесії всю цю процедуру зламали, нагадують обласні депутати. Ми розраховували так, що цей проєкт буде зроблений до жовтня місяця, і ми встигнемо на наступний рік подати цей проєкт ДФРР, щоб отримати кошти на покупку лінійного прискорювача. На жаль, ці політичні дрязги все поламали, тому що, я повторюсь, на сесії 26 липня з голосу голова обласної ради вніс цю сумятицю, зменшили суму до 1 300 000 і змінили розпорядника коштів. Що в корні неправильно, будівництвом і проєктуванням повинно займатися управління капітального будівництва. В обласній раді пояснюють, рішення передати кошти і об'єкт на управління майном було продиктоване невизначеністю ситуації. На той час невизначеність була з керівництвом обласної адміністрації, не визначені, як буде УКС працювати далі, тому терміново було прийнято запропонувати такі зміни. Це дія прямого договору, що це допорогова закупівля, скажімо так, то зробили цей процес з телебаченням, запрошенням голів постійних депутатських комісій. Якщо ми говоримо там Сумська, Чернівська, абсолютно було все рівно, були поставлені терміни, була сума коштів, яка вказана. Управління майном, вибачаюся, зекономило майже 300 тисяч гривень на тому самому проєкті, який виготовила фірма АТІ. Наскільки управління майном має досвід, і третє, наскільки воно повноважне здійснити такі роботи, якщо обласна рада з невідомих обставин не довіряє обласній адміністрації, навпаки, давайте знайдемо третю особу, третю силу, яка це все проведе, і тоді розставимо всі крапки на і. Тоді не буде питання політизації стояти, тоді не буде питання законності і незаконності. Однак думки розділились. Частина депутатів наполягають, що це затягування часу. На думку очільниці області, експерименти з важливим проєктом неприпустимі. В області немає часу на експерименти. Ви собі, коли дом строїте, ви будете кого приглашати? Строїтельну фірму, яка є опит, яка строїть дома, чи ту строїтельну фірму, яка строїть площадки во дворах? У вас совість є взагалі? Медики, як заручники політичних непорозумінь, просять діяти. Нам все рівно з Володимиром Івановичем, хто буде будувати. Нам умови треба для роботи. А їх нема 9 років. І ми не можемо ніяк приступити до цього. Логічно було б скликати позачергову сесію, скасувати рішення обласної ради, повернути повноваження управлінню капітального будівництва.
та негайно звернутись до фірми, що проєктувала Чернігівський онкоцентр, говорить голова робочої групи. Сесія буде в жовтні чи позачергова, ми можемо відмінити своє рішення. Є звернення обласної адміністрації і по-новому пустити це в роботу. Давайте не втрачати час, тиждень-два, давайте раніше сьогодні приймати рішення. Однак згоди в питанні про скликання позачергової сесії обласної ради учасники зібрання не дійшли. Тим часом, за умовами діючого договору між управлінням майном і Южаною Суми, проєкт будівлі під лінійний прискорювач має бути готовий до 23 грудня. Тож, очевидно, що і в проєкт фінансування з Державного фонду регіонального розвитку на 2020 рік цей проєкт не потрапляє. Невідомо також, чи отримали в містах і об'єднаних територіальних громадах листи з пропозиціями від обласної влади передбачити на наступний рік у своїх місцевих бюджетах необхідні кошти на лікування та хіміопрепарати, аби потім внести їх у спільний народний проєкт лінійного прискорювача для Сумщини. Тетяна Полозова, Олександр Яловець, АТВ. Та не скрізь все так погано. Перші п'ятеро сумчан цього тижня пройшли рентгенобстеження на новому цифровому апараті, який встановили у поліклініці 5-ї міської лікарні. 4 мільйони гривень на обладнання та 300 тисяч гривень на ремонт приміщення виділили з міського бюджету сумські депутати. Лікарі розповідають, старий апарат відпрацював тут понад 30 років. Це 4 строки гарантійного терміну. Нині і умови роботи, і безпека, і якість знімків, та швидкість їх обробки зовсім інші. Для пацієнта безпечніше, тому що менше облучення, тому що не треба бути на рентген-плюнку. Воно цифровий, одразу з одного комп'ютера робимо знімочок, переносимо на комп'ютер доктора, і доктор одразу описує. Це дуже швидко. Тут з комп'ютера на комп'ютер, а там треба було зробити знімок. Його проявити, відфіксувати, вимити, висушити. Це, звісно, часу набагато більше уходило. Молоді лікарі, колеги пані Валентини, із задоволенням демонструють усі можливості новенького устаткування. Також можна піднімати, опускати апарат, також для різних досліджень повертати апарат, тобто, наприклад, різні дослідження в різних положеннях. Також є підсвітка, тобто, щоб поле знімку регулювати, є шторки, також, щоб центрувати за допомогою підсвітки, центрувати, наприклад, поле дослідження. Поліклініка розрахована на 800 відвідувань за зміну. Рентген-досліджень тут виконують щонайменше 40. Тому якість – це перше, на що звертають увагу, обираючи модель. Постачальника обрали за системою «Прозоро» і зекономили 300 тисяч гривень. За ці кошти відремонтували приміщення. Слово вдячності міського голови, депутатам сільської міської ради, що вони нам виділили в цьому році кошти для того, щоб ми придбали цей чудовий рентген-апарат, який виготовлений в цьому році, в 19-му році, в Італії. Ціль перша була – це надання невідкладної допомоги. Він прекрасно, яка ситуація, можна і стоя, і лежа, сидячи, зробити знімки. Знімки з цього апарата зберігаються в електронному вигляді в архіві сервера та в онлайн-режимі надходять до кабінетів лікарів. Їх можна скопіювати на диск пацієнта, а також надіслати інтернетом до будь-якої клініки в Україні чи за кордоном для медичної консультації. Міський голова задоволений та цікавиться невирішеними проблемами 5-ї лікарні. Ми отримуємо інформацію про те, що у вас складна ситуація з ліфтовим господарством, деякі ліфти не працюють, навіть була ситуація, що жоден ліфт не працював. Яка зараз ситуація? Є у нас проблема по ліфтах в клінічному корпусі. Взагалі в клінічному корпусі знаходиться 6 ліфтів. Боковий ліфт, дякуємо, вже ми його відремонтували, гроші, кошти нам виділила міська рада. Ми завершуємо його ремонт. Цей ліфт працює на підйом хворих відділення гемодіалізу. На процедурі гемодіалізу головний лікар акцентує увагу міського голови. Сьогодні не достає коштів і державної субвенції. Це на закупівлю розходних матеріалів для забезпечення хворих відділення хронічного гемодіалізу. Це сьогодні, так сказати, майже 4 мільйони. Цих коштів потрібно. І враховуючи, що треба ще хоча б на січень місяць, так сказати, якусь частину коштів заложити. Ми можемо щось недофінансувати, але саме медицину і саме гемодіаліз ми не можемо, тому що це людське життя.
і ми щомісяця по 1 700 000 ми дофінансовуємо вже протягом 3 місяців. І, на жаль, ця ситуація, ще раз кажу, виникла після того, як були виведені підприємства з обласною радою по реєстрації з нашого міста. Далі міський голова повідомляє головну новину. Наступний рік у нас буде роком 5-ї лікарні. Я можу цьому запевнити. І ми почали сьогодні з благоустрою. Ви бачите, що ми поробили під'їзні дороги до лікарні. Ми зробимо зараз тротуарні об'єкти. Тому що оця локація, яка зараз на Хімістечку знаходиться, 5-та лікарня, дитячий садочок Яблунька і школа 21-ша. Тут не було ні доріг, ні тротуарів. І далі ми будемо переходити, ви бачите, ми починаємо капітально ремонтувати ліфти. Крім того, проведений тендер на ремонт операційного відділення. Роботи починають цього року, аби завершити їх уже в наступному. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Не допустити імплементацію формули Штайнмайєра. З таким закликом депутати Сумської міської ради звернулися до президента України та парламенту. Рішення підтримали всі присутні у залі обранці. На порядку денному позачергової сесії міськради єдине питання – про звернення до президента та Верховної Ради України щодо недопущення імплементації так званої формули Штайнмайєра. Про звернення до президента України та Верховної Ради України щодо недопущення капітуляції небезпеку, якою депутати вбачають імплементації так званої формули Штайнмайєра. Ми виконали всі вимоги чітко законодавства. Я оголошую заяву відповідного звернення депутатського корпусу Сумської міської ради. Попри заповнений активістами зал, депутатські крісла порожні. Лише за годину обранці розпочинають роботу. Після обговорення питання усіма присутніми в залі фракціями вирішують виносити на голосування проєкт рішення Юлії Левченко, депутата фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вважаємо це відвертою капітуляцією. Кому хочеться ще поглибше зазирнути в це питання, в цю проблему, пропоную з'їздити туди, на Донбас, і поспілкуватись там як з військовими, так і з місцевим населенням. Дуже багато чого стане зрозуміло. Депутати від «Солідарності» вважають, що не можна говорити про легалізацію виборчого процесу на Донбасі, поки Україна не контролює кордон. Ми маємо дати сигнал народним депутатам України, які обрані громадою Сумщини, і від імені президентської партії, і від імені інших партій, про те, щоб вони жодним чином не легалізували дане рішення, а боронили інтереси громади. Ми маємо дати сигнал всім українцям, справжнім українцям, що у нас Україна понад усе. Жодного кроку української землі ми не маємо здати. За звернення до президента і парламенту голосують усі присутні в залі депутати. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. На позачергову сесію міськради, на якій депутати одноголосно підтримали звернення до президента та Верховної Ради, у повному складі не з'явилися фракції «Самопоміч» та «Опозиційний блок». Позицію останньої прокоментував Ігор Перепека. З нами ніхто ні совіт ЛСЕ, нічого не говорив. Тобто по першому визову і щелчку ми бігати нікуди не будемо. Тим більше, що дана сесія життєдіяльності міста не касалась. Перше, що я хотів би сказати, наша фракція у повному составі повністю підтримує підписання даної формули Штайнмайєра. Ми проти того, що сьогодні було проголосовано. І вважаємо, що зараз це маленький, але шаг к миру. Второе. 73% сумчан, даже, я думаю, більше, там точно не помню, проголосувало проти той політики, яку вела прошлая власть. Поддержав мир. Поэтому Сумская міська рада, если она последовательна, должна самораспуститься, потому как нынешний состав не выражает чаяния жителей города Сумы. У понад 100 країнах світу відзначають Міжнародний день працівників освіти. З тими, хто обрав фах за покликом серця та присвятив своє життя вихованню молодого покоління, ми стикаємося впродовж життя. А у 12-й школі вперед день свята замість уроків – майстер-класи від зірок. До учнів завітали в гості олімпійська чемпіонка, відомий співак, актори і викладачі вишів. Особливий день вчителя бачила і наша знімальна група. В кабінеті української літератури точиться цікава дискусія. Про те, що слово має велику силу, школярам розповідає відомий у Сумах ведучий та викладач Дмитро Бодянський. Як ми говоримо, які емоції ми в це вкладаємо? Тож, якщо ви хочете стати гарним оратором, читайте вірші, але читайте мелодійно,
Кожен вірш має мелодику, музику. Передайте її вірші, ось Акуліни Костенко, «Осанна, осені у Суми». Це ж музика. Музика у віршах і піснях. Поруч у залі справжній концерт. Свою творчість дітям дарує співак, учасник програми «Шанс» Євген Джулай. Я подарю тебе любов, которой ты не знала с другим никогда. Я назову тебя мечтой, подаренною небом не навсегда. Від вдячних глядачів оплески і квіти. Своїм шанувальникам співак бажає знайти свою дорогу. Ділити свої мрії і просто бути щасливими дітьми, а потім щасливими людьми. Ну і зі святом вас, вчителі, дякую за запрошення. Побачити себе з іншого боку, більш жіночною та витонченою юним сумчанкам допомагає благодійна школа естетичного виховання «Школярка Панянка». Про її головні цілі іде розмова саме в цьому кабінеті. Перед тим, як щось опанувати, головне – побороти власний страх перед невдачею. Ага, зараз я вийду, як корова на льду, нічого не вмію танцювати, а тапчу ще ноги своєму партнеру. Он там всячески в обтоптаних туфлях уйдет, неудовлетворенный. Зачем мне этот позор, да? И вы стоите в стороне. Для этого мы устраняем ваш страх. Вы будете знать основы. Внедрить понимание для девочек того, что нужно не бояться общаться, что сейчас технологии, они помогают в каком-то месте, а в каком-то месте они делают хуже. Потому что, ну, реально, вот общение живое сводится к минимуму, просто потому что, ну, можно написать смс то же самое. И это будет легче, потому что ты не смотришь в глаза. Що є головним в майбутній професії? Важливу тему профорієнтації старшокласникам розкриває декан юридичного факультету СНАУ Світлана Запара. Треба з того, що ми можемо, ставити найбільшу планку. І якщо ми ставимо цю найбільшу планку, то, скоріше за все, ми досягнемо певного результату. Для того, щоб взяти цю планку, у нас дуже простий рецепт – тренування, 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 правда? Повірте, що зможете, і півшляху пройдено. Який він успіх і як його досягти, дітей власним прикладом вчать відомі дорослі. У нас вже третій рік триває такий проєкт, коли ми запрошуємо передень дня вчителя, цікавих людей, зірок нашого міста. Сьогоднішній проєкт називається «Замість уроку – воркшоп». Таким чином вони заохочують дітей, мабуть, навіть більше, ніж учитель, бути успішним в майбутньому. Срібна олімпійська призерка Олена Петрова і біатлоністка Яна Нештенко – теж гості шкільного проєкту. Говорять, щасливі поділитися зі школярами своїми спортивними історіями. Они смотрят с таким восторгом, что хочется этим двигаться дальше. Если ты не возьмешь себя в руки, ты никогда ничего не добьешься. Только желание, упорство и, конечно, сила воли заставляет идти до конца. Не оминуло увагою і наймолодших. Для них майстер-клас проводить актриса Тетяна Нянькіна. За допомогою різних вправ дітей вчать довіряти один одному і брати на себе відповідальність за інших. Навички, що обов'язково стануть нагоді в дорослому житті. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. 81-й концертний сезон відкрила Сумська обласна філармонія. Цього року свято співпало з Міжнародним днем музики і 30-річчям появи у Сумах короля музичних інструментів. Перший сезон Сумська філармонія відкриває 1 жовтня у Міжнародний день музики. Приурочили свято і до 30-ї річниці Сумського органу. Майже весь концерт буде присвячений звучанню, дуже яскравій палітрі звучання органу. Наші артисти, наші органісти, наші музиканти підготували дуже багато яскравих творів для того, щоб показати всю велич і всі можливості цього інструменту, інструменту оркестру, короля всіх інструментів. Вже більше 10 років цей інструмент є окрасою обласної філармонії. У Сумах він з'явився у 80-х роках. 1989 року орган встановили у Троїцькому соборі. Для цього чеські спеціалісти спеціально готували залу. Того ж року відбувся і перший органний концерт. Ми встановлювали орган, який встановили, і зробили цей концерт для артистів, для будівельників. Наші артисти робили концерт для будівельників, які працювали в Троїцькому соборі. Таке було звучання гарне. У всіх, ви знаєте, були в такому восторгі, що це взагалі не передати. Зіграти у новій залі до Сум тоді приїздили артисти з різних країн світу.
Починаєте від Еріка Лебрена з Парижу, Чаба Кіралі із Угорщини, маса американських, Гімбальський, Топоровський, Гаррі Гродберг, Янченко, це москвичі тоді приїздили. Ну, велика кількість, і поляки, і чехи, і вся Європа. 2007 року орган повністю розібрали і перенесли до зали Сумської філармонії. Інструмент, згадує тодішній керівник закладу Надія Дяковська, довелося спеціально пристосовувати до нового приміщення. У нас є дуже великий проєкт по акустиці. І згідно цього проєкту ми вирішували питання. Низ, дерев'яний низ, ми звідти взяли, опиляли, обрубали, поставили. Труби додали, труби замінили. Орган дише. Ще один ювілей – 45 років роботи – святкує головний органіст філармонії Олександр Желудков. Музикант згадує, як вперше зіграв на органі. Одно із самих перших произведень, яке я зіграв, це була токата і фуга ре мінор. Вона дуже складна, і я так себе поставив таку задачу. Якщо я це зіграю, значить можна продовжувати. Орган, розповідають музиканти, нетиповий для України інструмент. Проте сьогодні він – невід'ємна частина концертних програм та фестивалів. Таких органів в Україні дуже мало. Взагалі, органи – це не наш інструмент, все-таки це католицький інструмент. Але те, що наше місто має цей інструмент, це явище я вважаю фантастичним. Тому що не кожне, навіть такі міста набагато крупніші, як Суми, не мають таких інструментів. І приємно те, що до нас просяться артисти, органісти приїхати з концертами, пограти тут, на фестивалі Бахфеста органом. Тобто орган не простої, орган використовується під час таких фестивалів. Ініціатор та організатор цих фестивалів Орест Коваль 30 років тому також брав участь у монтажі та налаштуванні інструменту. Сьогодні артист відкриває 81-й концертний сезон. Буду виконувати твори Регера, Макса Регера, «Інтродукція пасакаля ре мінор», такий величний фільм, дуже твір, дуже гарний він на початок буде. Потім буде вокальний твір Йоганна Себастьяна Баха, арія з весільної кантати у виконанні Тетяни Ластовецької та Тетяни Сурган, скрипка. Ну, я буду супроводжувати на органі. Ну і завершить мій виступ токата із готичної сюїти Леона Бельмана, французького композитора. Нагоди свята артистів філармонії та працівників культури нагороджують подяками та відзнаками. Квіти, орден і ваші офіси. Працівники філармонії – це люди, які віддані своїй справі. Творчі колективи завжди беруть участь майже у всіх заходах, які відбуваються на теренах області і далеко за її межами. Хочеться сказати їм великі слова вдячності за те, що вони завжди підтримують всі ті починання, які започатковує управління культури. Новий сезон відкрито, тож завітати до філармонії та насолодитися не лише органною музикою артисти запрошують усіх сумчан. Тоня Бурзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Яка роль музики в житті людини, існує безліч відповіді. Але те, що вона робить нас трохи щасливішими – факт. Тож не відмовляйте собі в такому щасті. А всіх освітян зі святом – терпіння, мудрості і побільше позитиву. Як стають гарними вчителями? Все просто. Нехай учитель поспішає до дітей, радіє кожній зустрічі з ними. Тоді діти поспішатимуть у школу і щиро радітимуть кожній зустрічі зі своїм вчителем. А нам слід пам'ятати, як говорив Сенека молодший, ми навчаємося не для школи, а для життя. На сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.